Один з мостиків через Черемош в Верховині. Зараз я по ньому пройдусь. Вже трохи починав ходити, мостик дуже гойдається під ногами. М'яко кажучи, весело. Якось воно в'язало. Обзорчик. Ми почти посередні річки. Красиве місце. Тросики такі, звісно, не дійські. Ногой дається. Ой. От тільки що пройшов таке здоровенне розстояння. Скільки там? Метрів 100, мабуть, є. Ну, вийшли. Мої вже там текли.